та глядачі нашого відеочату. Мене звати Ярослав Кобзар, я редактор проєкту «Владиметр». І зі мною сьогодні мер Івано-Франківська Віктор Андрюсович Анишкевичус і Володимир Громатюк з третьої студії. Ми сьогодні будемо ставити запитання пану міському голові з приводу його поточних справ. До речі, які у вас поточні справи? Доброго дня, шановні користувачі, пане Ярослав, пане Володимир. Ну, сьогодні на порядку денному є ліквідація наслідків стихійного лиха, тобто тої надзвичайної ситуації, яка і попередні вихідні були, і минулі вихідні. І дійсно зараз основне питання і основне завдання, на якому я концентруюся і на якому концентрую своїх підлеглих, це ліквідація наслідків стихійного лиха. Це питання номер один. Як проходить ліквідація? На якому етапі? Ви знаєте, ну, самому собі оцінку давати якось незручно і неправильно. На оперативній нараді у вівторок і на проміжній нараді у суботу в 10 годині ранку я давав оцінку роботи своїм підлеглим, тобто всім службам, яким були поставлені конкретні завдання на засіданні комісії надзвичайних ситуацій, яку я проводив в п'ятницю. Два засідання було. І тому в суботу і в вівторок, вчора на оперативній нараді, я відзначив з позитивної сторони роботу комунального підприємства «Дерево», яке розчищало дороги, і дійсно приємно було відзначити роботу, що на 6 ранку в суботу всі основні вулиці міста Івано-Франківська були розчищені. От, і розпочалася вже на ту годину розчистка бічних вулиць, розчистка підходів до зупинок автобусних і тролейбусних, а також підходи до під'їзду до контейнерних майданчиків з тим, щоб перевізник вивіз сміття з міста Івано-Франківська. Тому фактично в суботу зранку у нас не було затримку з рухом транспорту на дорогах міста Івано-Франківська. Весь громадський транспорт працював, включаючи тролейбуси. Зумовно були питання там по доїзду машин на полігон, тому що це за межами міста і дорогу перемітало. Були питання по дворовим територіям, по тротуарах, і, власне, про це все мова йшлася. Але якщо загалом підводити підсумки, то о 6 годині ранку я зустрічався з головою облдержадміністрації в суботу, який приїхав з Києва з Ради регіонів, і, власне, він дав оцінку позитивну того, як місто справилося з цією негодою, на відміну від Києва. Це правда. Ви заговорили про громадський транспорт, і ми перед зустрічю з вами дивилися вашу передвиборчу програму, якою ви вибралися на другий термін, і там ви говорили про те, що ви побудуєте нові тролейбусні лінії, зокрема на вулицях Семененка, Петлюри і Довженка. І ми знайшли інформацію про те, що через рік після вашого обрання відкрилась лінія на Семененка, а які справи з вулицями Петлюри і Довженка? Що необхідно, аби відкрити всі заплановані вами тролейбусні лінії? Скільки коштів, можливо? Ну, насамперед, я хотів би зазначити, що дуже добре пам'ятаю, що я говорив і що обіцяв. Це для політика дуже важливо, а тим більше для господарника. Тому що дуже легко, знаєте, сказати слово, але це не горобець. Він вилетить і не піймаєш. І тому я пам'ятаю, що я говорив про тролейбусну руху. Хотів би зазначити, що безумовно хотілося б, щоб і це проблемне питання вирішувалося в коротші терміни, ніж воно вирішується. Все питання впирається в фінансування, це зрозуміло, тому що місто Івано-Франківське, як і будь-яке інше місто, своїми фінансовими ресурсами не здатні вирішити такі глобальні проблеми, які передбачають досить такі серйозні капіталовкладення. Що стосується розвитку тролейбусного руху, то попередні роки ми трошки оновили руховий склад, який не оновлювався 20 з лишнім років. Ми закупили 5 нових тролейбусів, по-моєму, 3,5 мільйона ми виділили з міського бюджету на ці цілі. Також, крім продовження тролейбусного руху по Семененка, минулого року ми розширили вулицю Сахарова з виїздом на вулицю Степана Бандери і продовжили маршрут тролейбусний з правим поворотом тролейбуса в сторону Європейської площі. Якщо говорити про ділянку Петлюри-Довженка, то для цього потрібно, крім будівництва контактної мережі, також будувати нову тягову підстанцію. Це в районі вулиці Довженка, в районі
кільця, так званого після кільця, де виходить вулиця Чорноволена, Довженка. Будівництво тягової підстанції і контактної мережі – це досить таки фінансово тяжкий проєкт, тому що це більше 10 мільйонів гривень, і на превеликий жаль міського бюджету цих коштів немає. Тому на цей рік, якщо говорити про розвиток тролейбусного руху, я вважаю, якщо говорити про транспорт, то це пріоритет номер один, тому що тролейбусний рух, перше, це тролейбуси, вони більш місткіші, і це екологічно чистий вид транспорту, і для міста Івано-Франківська це дуже актуально. Тому в цьому році був проведений конкурс, є підписана угода з чеськими партнерами, вони тролейбуси, які там певний період часу експлуатуються, вони беруть на капітальну реконструкцію, відновлення. Фактично, можна говорити, що це майже як нові тролейбуси. І от в цьому році ми плануємо закладу в міському бюджеті кошти на закупівлю 5 таких тролейбусів, які пройшли повну реновацію. І проєкт цей по будівництву нової мережі, він затверджений. Безумовно, ми звернулися в Київ, в Кабінет міністрів з тим, щоб все-таки допомогли місту фінансово з центрального бюджету. Ну, поки що, на превеликий жаль, позитивної відповіді не маємо. Але це не означає, що ми склали руки і будемо сидіти. І я думаю, що в найближчі 2-3 роки ми все-таки доведемо це питання до логічного завершення, навіть якщо не буде фінансування з Києва. Пане Володимире, я б хотів проєднатися в автобусі на глобометрі. Поки що немає ніяких коментарів, але натомість є коментарі на партнерів глобометра Фіртка, є запитання до вас. Я би ще хотів, власне, повернутися до актуальної зараз проблеми негоди, відшуміла, але обіцяють незабаром дуже різке потепління і, власне, що буде з цим снігом, який наразі є в місті Івано-Франківську. І відомо, що є проблема зі зливними каналізаціями в Івано-Франківську. Як прогнозуєте, чи наскільки готове місто до цієї відлоги, яка почнеться? Про це також я вів мову на останній оперативній нараді, тому що зима нас заганяє дуже в стислі терміни, тобто зима не відступається, тим більше в такій формі, у формі надзвичайних ситуацій. І у нас в першу неділю травня Великдень, а зразу після того День міста традиційно ми відзначаємо. Тому я говорив і ставив завдання перед всіма, в першу чергу, комунальними службами, про те, що у нас на все про все є один місяць. І це не тільки, щоб вийти з зими і прибрати місто, але й поремонтувати дороги, які в жахливому стані після цієї зими. Тому що я такої зими не пам'ятаю, щоб настільки пішли дороги, щоб настільки дороги порвало. Тому дано доручення, винайдені кошти. І я думаю, що представники засобів масової інформації, в тому числі і ви, переконалися, що ми вивозимо сніг міста Івано-Франківська. Тому що якщо дійсно буде те, що прогнозує гідрометцентр, буде миттєве потепління і весь цей сніг стане, то ми замість вулиць будемо мати річки. Тому з метою недопущення перетворення міста Івано-Франківська, скажімо так, в Венецію, в цьому розумінні слова, дано доручення вивозити сніг. Сніг вивозиться і вивезли вже з площі, де встановлений пам'ятник Івана Франка, зі 100-метрівки, з Вічового майдану. У нас є дуже вузьке місце, де вулиця Чорновола виходить на вулицю Січових стрільців. Біля пам'ятника Чорновола звідти буде вивезений сніг. Тобто є питання по Пасічні, є питання по Довженка, там, де традиційно відбувається підтоплення, коли випадають великі осади. Тому з цих місць буде вивезений сніг. І з тим, щоб як тільки буде потепління, щоб ми не мали іншу проблему, тобто з якимось паводком. Друге, щоб місто Івано-Франківськ, як тільки потепліє, максимально швидко було готове до проведення ремонтних робіт на дорогах. Тобто, якщо буде вивезений сніг, то не буде води, буде швидко осушені дороги, з тим, щоб дійсно за цей короткий період часу власне місто готове було виконати ремонтні роботи. Сподіваєтеся на те, що буде дуже тепло, чи буде знову застосована розкручена модальна технологія холодного асфальту? Технологія холодного асфальту – це як крайній засіб, і всі це прекрасно розуміють, і дорожники, і пересічні мешканці, що
цей холодний асфальт він не може довго експлуатуватися. Тобто це тимчасова міра з тим, щоб найважчі, найкритичніші ділянки наших доріг, скажімо так, забити. А що стосується самого технологічного процесу, то ні для кого не секрет, ні в Європі, ні в Україні, ні в місті Івано-Франківську, що для того, щоб якісно виконати ремонт доріг, треба, щоб середньодобова температура була не менше 8 градусів. Ми сподіваємося, що в перших числах квітня буде встановлена така температура. Вивезши сніг, ми будемо мати сухі дороги і можемо виконувати з точки зору дотримання технологій оці от ремонтні роботи. І я також звернувся до представників засобів масової інформації, щоб власне вони контролювали, як виконується доручення міського голови по вивозу снігу. Шановне питання щодо питання доріг, якось вже підбрали підгрозку, що в ефірці багато різних запитань стосовно доріг, власне, хтось під ніком з цього міста вчора задав питання, вулиця Новгородська, 2 роки тому ремонтувалася, помпезно ремонтувалася під патронатом мера, цитую, все, ремонт зійшов, сніг ще ні, хто і коли буде за це відповідати. Також є питання стосовно вулиці Дудаєва, яку, як пише людина, називають нас Івано-Франківську проспектом імені. Ну, я не претендую на те, щоб вулицю Дудаєва перейменували на проспект Анушкевича. От. Ну, я знаю, що була у свій час така акція представником громадської організації, він сьогодні є депутатом міської ради. Але я хотів би зазначити, що стосується вулиці Дудаєва. Ми зробимо цю вулицю, по-любому зробимо, але фактично ця вулиця робилася з нуля. Тобто там, я не знаю, можливо, хтось ще з старих радянських часів пам'ятає, що там було якесь нормальне покриття. Я, принаймні, такого не пам'ятаю. Ця вулиця потребувала прокладання каналізаційного колектора і водопроводу. Так от, минулі роки була винайдена можливість прокласти там новий каналізаційний колектор діаметром, якщо я не помиляюсь, 1200 міліметрів. І ми проклали там новий водопровід діаметром 350. Звичайно, що робити вулицю, не зробивши ці роботи, це була повна безгосподарність. І ці роботи вже зроблені, інженерні мережі проведені, залишилося сформувати дорожнє корито і влаштувати асфальтне покриття. Ми звернулися, ви знаєте, що у свій час голова обладміністрації не так давно заявив, що є бажання уряду, Кабінету міністрів виділити серйозний фінансовий ресурс на всі регіони, в тому числі на Івано-Франківщину, для того, щоб виконати великий об'єм по дорогах. Робіт по дорогах, тобто реконструкція, капітальний ремонт і так далі, тому подібне. На останньому засіданні Кабінету міністрів, яке відбулося в середу, було задекларовано, що на ці цілі було виділено 7 мільярдів. Ну, дай Боже, щоб вони були виділені, і дай Боже, щоб Івано-Франківськ і Франківська область не була обділена. І виходячи із вище наведеного, було доручення дано і віце-прем'єр-міністром паном Вілкулом, і також головою обладміністрації підготувати пропозиції від кожного району, від кожної адміністративної одиниці, власне, свої пропозиції, що ми, на що ми просимо ці кошти. Причому обов'язковою умовою було те, що має бути, якщо говорити про реконструкцію, капітальну реконструкцію чи капітальний ремонт, має бути проєктна кошторисна документація. Ми подали такі пропозиції голові облдержадміністрації і акцентували свою увагу на трьох вулицях. Це вулиця Промислова, це вулиця Дудаєва і вулиця Бельведерська, на яку виготовлена проєктно-кошторисна документація. І тому ми ці пропозиції подали, якщо буде дійсно підтверджено те, що було задекларовано Кабінетом міністром і те, що було задекларовано головою облдержадміністрації, ці кошти будуть виділені, то безумовно в цьому році питання цих трьох вулиць не тільки буде закрито раз і назавжди. Але не чекаючи цього, є доручення дано мною в управлінні капітального будівництва, департаменту житлово-комунального господарства, що в міському бюджеті за рахунок субвенції, яку отримує місто Івано-Франківськ, це інші гроші зовсім, було закладені кошти на ці дві вулиці, на Промислову і Дудаєва. Такі кошти закладені в обсязі 3 мільйонів для того, щоб уже цього року розпочати ці роботи. А що стосується Новгородської, то після того, як зійде сніг, буде проведена
детальне з'ясування всього стану дорожнього господарства в місті Івано-Франківську. І ті вулиці, які нещодавно ремонтувалися, як та Новгородська, яку назвали, вулиця Миру, Сорохтея, Короля Данила, Матейки, це вулиці, які раніше робились. Минулому році ми робили вулицю Гординського, робили вулицю Січових Стрільців. От як зійде сніг, ми подивимося, в якому стані, тобто як перезимували ці вулиці. Якщо там будуть виявлені недоліки, у нас є договір, де чітко перебачено, що той, хто робив цю вулицю, має усунути всі недоліки. Так само буде по Новгородській, буде відповідати і відремонтовувати за власні кошти та фірма, яка робила ці ремонтні роботи. Ну, і з приводу доріг ще є одне запитання, але не з приводу ремонту, а з приводу будівництва. У своїй програмі ви пообіцяли побудувати дві автомагістралі з мостами через річки Бистрицю-Солотвинську і Бистрицю-Надвірнянську. І перша магістраль, вона є пріоритетом для Івано-Франківська на цей рік, ми бачимо, ми говоримо про це. А друга, по-друге, ми не знайшли жодних згадок. І є запитання, по-перше, що було в проміжку з 10 по 13, що стало пріоритетом, що зараз, і яка ситуація по другому проєкту? Дякую. Що стосується першого проєкту, це будівництво моста і магістральної автодороги в районі ринку Анатоль через Бистрицю-Солотвинську з виходом на трасу Івано-Франківськ-Галич і далі Львів, з виходом біля цементно-шиферного заводу, то це є пріоритетом номер один з цих двох проєктів. Чому? Тому що міст на вулиці Галицькій через Бистрицю-Солотвинську надзвичайно перевантажений. У нас різко зростає чисельність не тільки транспорту в місті Івано-Франківську і в області, але також і чисельність населення мікрорайону Пасічна, великого мікрорайону. І тому один цей міст вже фактично не витримує навантаження. Тому це будівництво цього моста і цієї дороги з розв'язкою на вулиці Хіміків, мікрорайон Пасічна, є пріоритетом. 6 жовтня 2010 року, коли ми відкривали центр надання адміністративних послуг за участю обласного керівництва і за участю тодішнього віце-прем'єр-міністра Тихонова, значить, ми виїжджали на цю ділянку, де повинен бути реалізовуватись цей проєкт. І також я зазначав за другий проєкт через Бистрицю-Надвірнянську в районі Підлужжя. Так от, десь на рівні керівництва області і також і віце-прем'єр-міністр про це зазначив, давайте ми зробимо спочатку одне, те, що вважаєте ви пріоритетом номер один, після того, як зробимо, буде реалізовуватись інший проєкт. Я вам хочу сказати, що це дуже договоротісний проєкт, якщо ми говорили про вулицю Дудаєва, вулицю Промислова, то це порядка 6 мільйонів, 6,5 на ці дві вулиці потрібно, то тут сотні мільйонів, тому що ні для кого не секрет, скільки коштує один такий міст. Вся проєктна кошторисна документація по реалізації першого проєкту будівництва моста і магістралі через Бистрицю-Солотвинську виготовлена. Ми провели тендер свій час і виготовили проєктну кошторисну документацію і затратили на це більше 2 мільйонів гривень з міського бюджету на виготовлення проєкту. Проєкт зараз завершується експертиза проєкту, і цей проєкт був включений в угоду між Кабінетом міністрів і Івано-Франківською областю. І цю угоду якраз в цім часі, на початку жовтня, під час перебування віце-прем'єр-міністра Тихонова, була підписана урочисто в залі облдержадміністрації. З одної сторони паном Тихоновим, який представляв Кабінет міністрів, з другої сторони головою облдержадміністрації, головою обласної ради. Ну, пройшло 3 роки. До нас була одна вимога – виготовити за власний кошт проєктно-кошторисну документацію. Ця проєктно-кошторисна документація виготовлена. І тому сьогодні ми чекаємо фінансування з державного бюджету на виконання угоди, під якою підписалися можновладці вищого рівня. Тому що це тільки можна робити за кошти державного бюджету. В міському бюджеті навіть близько таких коштів немає. І переходячи на тему взаємостосунків з державною центральною владою, як проходить ці речі стосунки? Тому що, правда, ви зазначили, що великі проєкти неможливо побудувати без співпраці з центральною владою. Як вам вдається наладити контакт? Чесно, що тяжко. Тяжко, тому що все-таки я заздрю своїм колегам, які керують містами на сході України, там фінансування значно більше.
і це є дійсно факт. І нещодавно була делегація з Донецької міської ради, і десь ми так теж відверто на ці теми говорили. От. Я вважаю, що стосується наведення ладу в Україні в цілому, і що стосується тих попередніх питань, які ви назвали по розвитку інфраструктури, тут не має бути упередженого ставлення до будь-якого регіону. Тобто є схід, є захід, і от ділити на схід і захід – це неправильно. На превеликий жаль, я бачу такий поділ навіть в частині фінансування, тому що я вважаю, що в частині фінансування з державного бюджету все-таки місто Івано-Франківськ обділяють. Обділяють, і тут дуже серйозно. Навіть про, якщо говорити про міжбюджетний трансферт, не говорячи про фінансування з цільових програм, які є в кожному міністерстві. Тому надіюся, що якось з часом буде більш справедливе відношення до кожного регіону, і місто Івано-Франківськ не буде обділено в цьому відношенні. А щодо місцевої влади, я знаю, що у вас є певні непорозуміння, скажімо так, з ВО «Свобода», яка має більшість у міськраді, і є певне напруження в цьому плані. Зокрема, я знаю про історію з мажоритарником Сичем, який бурювався з приводу того, що нам не дали кімнату для приймальні, звинувачував вас в цьому, ну і інші подібні інформаційні приводи. Скажіть, в чому основна розбіжність, основна причина такої історії між вами і «Свободою», і як можна шукати компроміс для єдності? Ви знаєте, крім якихось ментальних особливостей, в нашій державі для серйозного динамічного розвитку, знаєте, що заважає? Політика. Політика як на загальнодержавному рівні, так і на регіональному рівні. Подивіться, новообраний парламент із 100 днів 93 билися, замість того, щоб приймати закони. Вони більше блокували. От, блокували, билися і так далі, тому подібне. Я не хочу давати оцінку виборцям, як міський голова, от, але як пересічним мешканцям маю право давати. Тобто замість того, щоб приймати закони, які конче потрібні для держави, для її розвитку, ну, з'ясовують стосунки там по будь-якому приводу. Те ж саме стосується регіонального рівня. Я спілкуюся зі своїми колегами, і якісь такі локальні війни, які ж протистояння відбуваються практично в кожному місті. Причому незалежно від того, чи це місто на заході, чи це місто на сході, чи на півдні. Я вважаю, що взагалі, якщо ви прийшли до влади, чи виконавча гілка влади, представницька гілка влади, має співпрацювати над вирішенням тих проблемних питань, які є в кожному регіоні, тому що проходить час і потрібно всім відповідати. І не може бути так, що якщо щось добре, то вішують собі на груди медалі за заслуги одні там депутати чи там якась політична сила. Якщо тільки щось погане, так зразу кажуть, хто винен? Ну, хто винен? Ну, міський голова винен, хто ж винен? От. Я вважаю, що все, що відбувається в державі, за все, що відбувається в державі, відповідальний президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів. Солідарно відповідальний. Все, що відбувається в будь-якому місті, відповідальний міський голова, виконавчий комітет і представницька влада, тобто міська рада. І це є спільна солідарна відповідальність за прорахунки і за здобутки. Тому ця історія з кабінетом, я не хочу на ній акцентувати увагу, тому що це дрібниці, я взагалі, знаєте, так, на рівному місці, і це так, як гра в пісочниці, ну, виглядає якось. Це показова історія, роздмухування. Я не хотів би зараз на цьому акцентувати увагу, тому що є дійсно набагато більш нагальних і важливіших питань, ніж кабінет і приймальня народного депутата. Я не вважаю, що це основним є стримуючим фактором для того, щоб ефективно виконувати свої повноваження. А що стосується того протистояння, яке є, знаєте, є така теза, він робить погано. От якби я був на його місці, я зробив би краще. От десь, напевно, з цією тезою молоді гарячі депутати, тому що склад міської ради є дуже молодий, прийшли депутати в міську раду. Я хотів би зазначити, що із 60 депутатів нинішньої міської ради 47 обрані вперше.
Тобто із старого складу тільки 13 депутатів лишилися. І безумовно, вони там зі сторони, спостерігаючи все, що відбувається в місті, відносили до цього дуже критично. І на своїх, при своїх виборчих програмах декларували, що от вони зроблять то, вони зроблять те, вони зроблять то. Ну, як політики. І з цим вони прийшли в міську раду. Тобто, що тут виконавча влада погана, міський голова поганий, щось робиться не то, десь не допрацьовується. А я робив би так. От пройшов певний період часу. Я їм сказав, ви маєте можливість себе реалізувати. Будь ласка. Призначив того на одну посаду, того на другу, того на третю, того на четверту. Ну, балакати – це ж одне, а робити – реально. І от тепер пройшло 2,5 роки, і багато з них кажуть, ви знаєте, кажу, я зараз зовсім інший, ніж той, що прийшов 2,5 роки назад в міську раду. Я багато чого зрозумів. Я зрозумів того чиновника, який працює на невелику зарплату, і якого обертають і не тільки в інтернеті, але й на вулицях міста, розумієте, і часто несправедливо. От. І сьогодні багато хто із тих депутатів, які критикували завзято, закидували нас запитами, зверненнями, сьогодні, працюючи вже в виконавчій владі, зрозуміли, що не все так просто, коли ти не маєш достатнього фінансового ресурсу вирішувати масу проблем. У нас місто і проблематика міста – це як ковдра. Розумієте, в плечі замерз, тянеш ковдру на плечі, ноги мерзнуть, бо ковдра куца. От так у нас з фінансовим ресурсом. А більше ковдра – це, пане Володимир, серйозний фінансовий ресурс. Ну, ви знаєте, у нас є міста-партнери. Той же самий Жешов, який знаходиться, і багато хто з франківців, бував в цьому місті, 100 кілометрів від кордону. Так от, 168 тисяч мешканців населення Жешова. Бюджет міста – 250 мільйонів євро. 250. А в нас 240 тисяч населення, і в нас 70 мільйонів євро. Є ще один вихід. Тобто скрутитись калачиком під кордон. Ну, власне, пане Володимир, якщо ви так от сказали, я скажу, що власне от всі органи місцевого самоврядування, міські голови, отак от скручені калачиком і стараються якось зігрівати свої громади. У нас є невідповідність на сьогоднішній день закону України про місцеве самоврядування в Україні з хартією європейської місцевого самоврядування, яка була ратифікована Україною 97-го році. От. Тобто, допоки ми не приведемо законодавство України в повному розумінні цього слова до європейської хартії, до того ми будемо спати під цим от куцим одіялом, а нас будуть картати наші виборці за те, що ми щось десь не допрацьовуємо. Можна ще повернутися, зачепили конфлікт. Ну, можливо, він не є конфлікт, може просто гра амбіцій, гра інтересів, це називається конфліктом. Минулого року, восени, ми всі стали такими свідками ситуації із деякими депутатами від «Свобода». Був замішаний представник, я так розумію, виконавчої влади, який був призначений на посаду. Гарко, тут є питання на Кірці. 26 березня 18.15 поставлені, так називається, питання, їхні кілька. Як вам працюється в компанії з корупціонерами із ВОЗ, я так розумію, до «Свобода», чи зустрічаєтеся ви з Олегом Гаркотом, чи п'єте з ним чай, про що спілкуєтесь? Друге, яка роль корупційного скандалу з Гаркотом Романа Онуфрієва? Він судді сказав, що дуже здивувався, коли документи для Гаркота виявилися грошима. Аж так сильно здивувався, що кинув їх собі під ноги. Як були вчинили, якби опинилися на місці Романа Онуфрієва? Що здається, політ фантазії. Як вам подобається юний безробітний юрист Трієшник Вітенко на посаді секретаря міської ради чи справедливості? Це вже не допомагає до питання Гаркота, але в одному. Ну і четверте, чи будете йти на третій термін, який для вас стає все більш реальним у зв'язку з недолугістю та неадекватністю юного свободівського племені? Кінець цитати, щоб не звинувачували виконання. Прошу, будь ласка. І тоді ще ви сказали, що основний склад міської ради дуже молодий і прийшов вперше, власне, це на підтвердження ваше. Ви знаєте, я почну з третього. Я маю щиру надію, що це молоде юне плем'я, яке прийшло, я не вважаю молодість недоліком. Недоліком було би те, що коли людина дорослішає, не набирає цього розуму і досвіду.
От, і не втілює, не впитує в себе як губка добре, а навпаки, що далі псується. От цього мені не хотілося, бо я дуже маю надію, що ті молоді, гарячі, як ви сказали, та як, вірніше, задав питання дописувач, молоде плем'я, все-таки набереться досвіду, розуму і буде працювати для громади, і працювати незаангажовано і дійсно професійно, а не тільки балакати в сесійній залі. Цього дуже хотілося б. Що стосується Олега Гаркута і чаю і так далі, і тому подібне. Ну, я з Олегом Гаркутом ніколи чай не пив. От, і нічого я не пив з ним взагалі. Я маю з ким чай пити, це є коло моїх знайомих, це є моя сім'я, моя родина, і це коло я ніколи не міняю, незалежно від політичних віянь, зміни складу міської ради, виконавчого комітету і так далі, тому подібне. Тому, коли тільки це сталося в жовтні місяці, і була прес-конференція, вона призвячена була зовсім іншому питанню, але журналісти задали питання, яке моє відношення до цього, як я оцінюю те, що відбулося. Ну, я міський голова, а не правоохоронні органи, не представник правоохоронних органів, не слідчий і не суддя, щоб оцінювати. Суд дасть оцінку. От, і знаєте, після того всього ажіотажа, після там величезної кількості політики 28 числа, наскільки я проінформований, лютого, Гаркут визнав свою вину. І я казав тоді і зараз кажу, мене не цікавить по великому рахунку, до якої політичної сили він відноситься і хто його пропонував, там, чи Свобода, чи хтось інший. Це пляма на ціле місто. Це пляма на ціле місто. От це моє визначення. Винен він чи не винен, хай визначає суддя. Я на його про Онуфрієва, яке питання. Яка його роль? Я не міг бути на його місці. Я не міг бути на його місці, тому що за 7 років в такий спосіб чай я ніде не пив. За 7 років. І про це знають всі. У нас місто маленьке. У нас чихнеш на Пасічний, через півдоби про твій чих детально знають на Каскаді чи на Позитроні. Тому за 7 років всі, хто до мене звертався, всі, хто зі мною справу мав, підтвердить, що Віктор Анушкевич з чаї не ганяє. І я не міг бути на його місці. А що стосується, яка його роль, то це питання не до мене, а до безпосередньо пана Онуфрієва. Я за нього відповідати не буду. Хай він відповідає. Щоб не чекати, я вже повернувся, коли ти з цього сарказму на Пасічний мітинг вкладаєте зусилля і мене в себе у місті. Вкладали, принаймні, було оголошено в місті рік. Це не сподівається. Щоб не чекати. Ви знаєте, от є такий термін і закон споріднених посудин. Та, от, і якщо ти, та ж сама ковдра, якщо ти робиш пріоритетом щось одне, то ти маєш бути свідомим того, що десь в інших галузях, в інших моментах ти втрачаєш. Мене критикують за дороги. І правильно роблять. І я ж не буду розказувати, що в нас європейські дороги, хоча мені дуже хочеться, і я декларував це, що зроблю все для того, щоб в місті Івано-Франківську були європейські дороги. Але факт є фактом, і від нього не відверни. Не можна говорити на біле, що воно чорне, а на чорне, що воно біле, як роблять деякі політики. Я говорю правду, дійсно, дороги у нас не європейські. І їх треба робити. Але скажіть мені, будь ласка, я про це під час виборчої кампанії 2010 року говорив, відповідаючи на запитання багатьох мешканців, і я казав, вибачте, будь ласка, якщо комусь ми не відремонтували ще дах, вибачте, будь ласка, якщо комусь ми не відремонтували під'їзд, ліфт і підвал. Вибачте за яму на дорозі, за розбиту дорогу. Але для мене пріоритет номер один і в житті, і як на роботі міського голови, це людське здоров'я і людське життя. Ніяка яма на дорозі не може бути сорозмірна з людським життям. От напередодні нашого чата попав головний інженер, ваш колега, телерадіокомпанія «Вежа», нашого муніципального телебачення, в реанімацію. Тобто людина, обширний інфаркт, людина молода. І от завдяки тому, що ми вклали мільйони грошей
в ангіограф, то що ми пробили цей ангіограф за 22 мільйона, і це два таких ангіографа, два таких апарата в Україні є, і за рахунок того, що ми створили оце відділення малоінвазивної хірургії, завдяки тому, що я використовував своє литовське походження і свої дружні зв'язки в Литві, наші лікарі поїхали на стажування в Вільнюську клініку кардіоліта, і завдяки тому, що ми сьогодні, скажімо, застосовуємо ці технології новітні по стентуванню, по виявленню, по діагностиці, золотоконтрастний метод діагностики, це європейський рівень, завдяки цьому вдалося спасти вже більше 200 чоловік. Вони були б вже на тому світі, в тому числі і головний інженер телерадіокомпанії «Вежа», в якого було три тромба, йому зробили три стентування, і він на сьогоднішній день живий. Скажіть мені, будь ласка, я маю вибрати інший пріоритет? Чи, тобто є речі видимі, є невидимі. І це можна переконатися в моїх словах. Поїдьте в центральну міську лікарню. Її на сьогоднішній день видно з вулиці, як вона змінюється, як змінився її фасад, як змінився її дах, які зміни відбулися благоустрою території. Ми провели на всьому периметрі лікарні дренажну систему глибиною 6 метрів. Ми переклали колектори від Червоного Хреста вулиці до 23-ї школи. І таким чином зняли питання затоплення підвалів центральної міської клінічної лікарні, тому що той, хто в минулі часи там бував, як тільки сніг танув чи сильний дощ йшов, у підвали майже по коліна води. І лікарі, в тому числі головний, думав, чи добереться вода до електрощитової, не дай Боже, щоб світло не пропало в лікарні. Сьогодні цей підвал сухий. Сьогодні в цій лікарні, крім відділення малоінвазивної хірургії, зроблений капітальний ремонт операційного блоку хірургії. Це мрія покійної Лідії Іванівни Дмитрів, хай спочиває з Богом. Я думаю, вона була б задоволена з того всього, що відбулося в медицині, які зміни відбулись в медицині. Ми зробили суперсучасне реанімаційне відділення, і один Бог тільки знає, скільки людей ми спасли завдяки тому, що там функціонує повноцінне реанімаційне відділення. Напроти нього функціонує відділення нефрології і діалізу. У нас 70 чоловік, 70 Івано-Франківців, без штучної енергії померли б ще завтра. Сьогодні ці люди мають можливість жити. Ми зробили відділення реанімаційне в пологовому будинку, і сьогодні в місті Івано-Франківську в два рази нижчий рівень малюкової смертності, чим в цілому по Україні. Говорити про освіту можна. Ми реалізували повністю програму басейни. Сьогодні місто Івано-Франківське – єдине місто в Україні, повторюю, в Україні, де є обов'язкові 18 годин плавання для дітей 4 класу. Обов'язкові, не факультативні, не гурток, не за гроші, обов'язкові уроки плавання. І дякувати Богу, і це є статистика, ви можете взяти їх в Міністерство надзвичайних ситуацій, за 3 роки, відколи ця програма функціонує, жодна дитина, дякуючи Богу, в місті Івано-Франківську не втопилася. Оце для мене є показник. А яму на дорозі ми заробимо. Ну, ситуація з медициною, правда, в місті непогана, порівняно з іншими містами, і це, зокрема, відзначали журналісти «Фокусу», які визнали Івано-Франківськ найкращим містом для життя серед українських міст. І я бачу у вас, біля вас грамоту, яку вам вручили з цього приводу. Да, є, дійсно, є таке. Покажіть її нашим користувачам. Є, дійсно, це не то, що я собі сам намалював, це журнал «Фокус», користувачі, які там можуть десь там думати про те, що це якісь, може, проплачені речі, можуть звернутися в журнал «Фокус» і запитати, яким чином вони визначають, тобто, яким чином відбувається рейтингування. Я представників «Фокуса», коли вони проводять рейтингування, я взагалі їх очі не бачив. Тобто, вони приїжджають сюди інкогніто, вони беруть дані Держкомстата. Ви знаєте, я скажу так, є таке прислів'я, не можна, навіть сама погана газдиня сміття з хати не виносить. На превеликий жаль, те, що я говорив, нам заважає дуже політика, і сьогодні заради того, щоб там досягнення якихось своїх політичних амбіцій, політичної мети, підняття свого іміджу, люди виносять сміття з хати. В який спосіб? Ну, не подобається комусь там Анушкевич. Ну, я не дівчина, щоб комусь там подобатись, правильно? Я працюю міським головою. Але це не означає, що от своє таке ставлення потрібно проєктувати на все місто і виносити сміття у вигляді того, що наше місто, там то ж є такі в нас дописувачі, які там, особливо в інтернеті, вони ж тобі в очі не скажуть, так як ви, от ми з вами спілкуємося, правильно? Я не проти критики, але я проти бруду, який сьогодні є в інтернеті, який сьогодні цей бруд люди, які проплачені, які просто реалізовують політичні амбіції своїх хазяїв, які йдуть на те, щоб ганити місто на всі і вся.
Я, де б я тільки не був за кордоном, і от остання моя поїздка була в Сполучені Штати Америки, я казав, місто Івано-Франківськ найкраще в світі. І це не тільки визнання фокусу, це моє внутрішнє визнання, тому що я в цьому місці почуваюся комфортно, незважаючи на ями на дорогах. Розумієте, я кажу, це все питання, як то кажуть, поправиться і все буде нормально. Ну, от. І тому не можна ганити своє місто. Коли люди, сторонні люди, приїжджають в місто Івано-Франківськ, і я питаю їхнє враження, і навіть коли їх ти не питаєш їхнє враження, то вони дуже позитивно відгукуються від міста. Я думаю, що ви теж поїдете з гарними враженнями про наше місто, незважаючи на сніг, на цю непросту природну ситуацію, яка є. Є оцінка журналу «Фокус», причому це не один рік уже. Є почесна відзнака Ради Європи, тобто місто Івано-Франківськ визнано на європейському рівні. Є в кінці кінців захід, який проводить кожного року Кабінет міністрів, коли відбувається конкурс по благоустрою. Так от, у 2011 році місто Івано-Франківськ благоустрою зайняло перше місце, а минулого року друге місце, попри, скажімо, там, якесь там ставлення до Івано-Франківська. Тому є визнання всіх. У нас була делегація з Вашингтона, я їх в цьому кабінеті запитую, які у вас враження від Івано-Франківська. Кажуть, very, very clean, дуже чисто. Розумієте? Тобто це не то, що там домовився з американців, ти там от розкажи, їм же ж, знаєте, все рівно. От. Але вони об'єктивно висловлюють. Так, да, бувають, виникають стихійні сміттєзвалища, да, яма на дорогах, да, десь там дерево зрізали, не посадили ще на його місце нове. От. Але я вважаю, що наше місто дійсно найкомфортніше для проживання, найкраще в світі. Це моя принципова позиція, і заради досягнення якихось там амбіцій не можна виносити сміття з хати. А сміття в кожній хаті є. Ну і власне про рекламу вашого міста, тому що перемоги в конкурсах, рейтингах, відзнаки, вони роблять певну таку промокампанію міста автоматично. А які кроки ви робите для того, аби ця промокампанія ширилася, аби про Івано-Франківськ була гарна слава? Ну, ви знаєте, де б я не їхав, до речі, ви можете цьому переконатися як журналіст, як навіть і сайт, і будь-які і громадська організація, відповідно до доступу до публічної інформації, вам моя бухгалтерія підтвердить, що усі закордонні поїздки я їжджу суто за власний кошт, а не за бюджетні кошти. Це принципово. І де б я не був, я скрізь позиціоную місто Івано-Франківськ, я його пропагую, я закликаю до нього їхати, чи це в Литві, чи це в Латвії, чи це в Польщі, чи це в Австрії, чи це в Німеччині. От. Я завжди, попри європейський етикет і певні протокольні речі, беру з собою вишивані сорочки і з гордістю ходжу в них. На інаугурації Барака Обами в Вашингтоні вся площа перед Конгресом, де Обама складав присягу, була в американських прапорах. І тільки один прапор був не американський на всю цю величезну масу людей. Біля мільйона – це прапор України, який я тримав в руках. От. І тому люди питають, what your country, там, звідки ти, що там. Я їм розказую, показую, я везу з собою презентаційні матеріали, я пропагую місто. Ми минулого року до 350-річчя з дня заснування дуже багато позитивних кроків зробили в плані промоції, всьогодні покращення обличчя міста Івано-Франківська. Зокрема, ми навели порядок в сквері біля площі Ринок, де встановили пам'ятний знак Першої української церкви. І в минулому році ми відкрили, довго цей проект реалізовувався, бастіон з 2006 року, коли я прийшов на посаду міського голови, бізнесмени до мене звернулися з такою пропозицією реалізувати цей проект. Ми його реалізували, причому ми не робили з цього велику помпу, але сьогодні про бастіон знають дуже багато в Європі і у світі, і сьогодні там відбувається дуже багато культурно-мистецьких заходів, тобто він здійснює свою функцію саме в той спосіб, про який ми домовлялися. Більше того, на тій камерній площі, яка є всередині бастіону, ми проводимо фестиваль ковальського мистецтва, традиційний, минулого року це був 10-й карпатський вернісаж. З цього року спільно з підрозділами обладміністрації ми
організовуємо нову фішку, такий новий фестиваль. До речі, новий фестиваль – це свято хліба, яке ми вже проводимо не вперше, яке також досить таки в промовці міста дуже багато допомагає. І цього року буде фестиваль там «Кулінарна спадщина», тому що є автентична прикарпатська кухня, є крім традиційної української кухні, тому ще одну таку промоційну акцію ми будемо робити. Ми дуже розвиваємо медицину з тим, щоб пожвавити і поглибити такий елемент туризму, як медичний туризм, тому що в Європі медичні послуги, які надаються в Європі, вони дуже дороговартісні. І багато людей приїжджають на Україну для того, щоб навіть пломбу поставити, зуби поремонтувати, тому що це в Європі дуже дорого, а в нас є величезний досвід в розвитку стоматології. Тому, що стосується промоції міста, ми його, скажімо, по декільких напрямках просуваємо і будемо це робити далі. Громадою розробити нову систему організації харчування, починаючи від організації тендерів, закінчуючи зворотним зв'язком. По організації харчування школи всі зауваження і логіки слідково центр і оперативно реагував. Потрібна тільки ваша політична воля від депутатського корпусу міста. Буквально недавно у нас була історія з недофінансуванням. Там обіди, сніданки в початковій школі. Якось це питання було вирішено. І про якість харчування також час від часу це питання велике. Ви знаєте, я дуже добре знаю Петра Михайловича, мені просто дивно, що він не звернувся до мене напряму, а дописує через фіртку, тому що я ще раз кажу, і ви можете пересвідчити, що не є проблема зайти в кабінет міського голови, це абсолютно не є проблема. Просто достатньо зранку передзвонити на приймальню до секретаря пані Галини і просто себе задекларувати, що є от така-то людина з такими-то пропозиціями, з такими-то питаннями, коли може голова прийняти. Я дивлюся на свій план-календар і вказую, тим більше я ще раз кажу, я Петра Михайловича дуже добре знаю і ціную те, що він робить, і те, що роблять наші батьки для покращення матеріально-технічної бази, для ремонтних робіт. Я всі ці речі знаю. Тому я готовий з Петром Михайловичем зустрітися, для цього достатньо йому просто потелефонувати в приймальню і домовитись про зустріч, для того, щоб більш ґрунтовно обговорити ті всі питання, які, я так розумію, цікавлять не тільки його, а його особі, всіх батьків, наших дітей, які... я вам скажу, що стосується харчування. Все пізнається в порівнянні. Я не назву зараз жодного міста, але сьогодні закон про доступ до публічної інформації дає можливість отримати будь-які дані з будь-якого міста, в тому числі, як харчуються діти в інших містах. Так я хочу вам сказати, що не у всіх містах і в дуже небагатьох містах учні перших-четвертих класів харчуються гарячим харчуванням безкоштовно. Дуже небагатьох місцях. Ми цю норму дотримуємося в повному обсязі. У нас безкоштовно харчуються, повністю безкоштовно харчуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, напівсироти. Тобто оці пільгові категорії, вони безкоштовно харчуються. Що стосується тендерів, звичайно, є проблеми. Є проблеми. І така проблема була в 2008 році, коли підприємець, який поставляв м'ясопродукти, який виграв тендер, відмовився постачати ці м'ясопродукти, мотивуючи тим і справедливо мотивуючи, як потім розібралися, чи це ж був період кризи, коли почали підніматися ціни, і підприємцю економічно було невигідно поставляти по тим цінам, які були задекларовані під час тендерних закупівель. Підприємець звернувся. У нас була ділема, або підприємцю відмовити в піднятті ціни, але тоді потрібно проводити новий тендер, тобто оголошувати про проведення, робити оголошення, провести тендер, зробити акцепт і так далі. Тобто витримати процедуру – це до півтора місяці. Тобто є питання. Або, скажімо, але за цей період ми тоді не зможемо харчувати дітей. Ну, було засідання тендерного комітету, яке після моніторингу цін, в тому числі через Держкомстат, управління статистики, погодилося на своєму засіданні на пропозицію підприємця і скоригували ціну з тим, щоб не припиняти харчування, не припиняти поставку даної продукції в наші школи. Після того прокуратура порушила кримінальну справу.
Коли почали розбиратися, я кажу, а що було би, якби ми отак от, знаєте, сухо, як то кажуть, бюрократично підійшли до цього питання, не хочеш поставляти, не треба, оголошуємо конкурс. Але 2 місяці діти б не харчувалися. Яка була б реакція прокуратури на цей час? Інша кримінальна справа. Розумієте? От в таких умовах ми працюємо. Тому я скажу, я ніколи не вмішувався і не буду вмішуватись принципово в роботу тендерних комітетів будь-якої галузі, чи це освіта, чи це медицина, чи це загальний тендерний комітет. Я не є членом, я не є головою тендерного комітету і не хочу принципово цим вмішуватись. Для цього є фахівці і є спеціалісти, які отримують за це зарплату. Я отримую зарплату за організацію роботи як міський голова і визначення пріоритетів і контроль за виконанням. Що стосується харчування минулого року, ви знаєте, я відношусь до розряду людей, які, хто б що там не говорив, неформально відсиджує, відбуває номер на цій посаді, а дійсно працює. І вся почта, яка до мене приходить, уже всі 7 років, і це принципово, я прочитую сам особисто. Вся почта, яка адресована мені. І я пам'ятаю звернення підприємців, які здійснюють харчування в наших школах, вони всі підписалися щодо кредиторської заборгованості, яка виникла на той момент, коли вони написали це, в лютому місяці, в обсязі більше 1 мільйона. Тобто за харчування в минулому році. Ну, це ж знову таке, знаєте, я розумію, що я міський голова, я маю нести відповідальність за все. Ну, але із-за того, що казначейство не фінансувало багато підприємств і багатьох розпорядників коштів, чим винен міський голова? Чим винен міський голова, що казначейство не пропускало навіть видатки на експлуатацію доріг по лінії КП «Древо» і, скажімо, люди, які підмітали вулиці, прибирають сніг, не отримали зарплату? Це тільки одне джерело, звідки я міг профінансувати і отримати. Да, ми там десь домовлялися з казначейством, десь так пропускали і так далі. Ми не могли, скажімо, профінансувати дуже багато речей, які з капітальних видатків. І те ж саме були затримки і по харчуванні. Був період, коли казначейство тільки фінансувало зарплату і другу статтю, і податки на зарплату. Навіть ті ж самі захищені статті з трудом проходили. Тому виникла така заборгованість. Але я знову таки кажу, по всьому колу питання, яке хвилює наших батьків, я можу зустрітися і радо зустрінутися з Петром Михайловичем. Поки що я не чув, щоб десь, чи мені Верес доповідав би, мій заступник гуманітарних питань, чи Наталя Петрівна Микула, яка є начальником управління освіти, що є таке бажання піклувальної ради, батьківського комітету і Петра Михайловича зустрітися зі мною особисто і обговорити це питання. Оскільки він через фіртку висловив таке бажання, то я, користуючись нагодою, звертаюся до нього. Петро Михайловичу, будь ласка, приходьте завтра до мене на 9-ту годину, ми з вами радо поспілкуємося. Як пропозиція включити представника Бахтинської громади в виконавчий комітет, наприклад, теж біжиш? Про це пише. Тобто, ну, це розговорити. Так, звичайно. Розкажіть про ситуацію навколо асфальтного заводу, з яким, я знаю, там старий мали закрити, новий винести за межі міста і... Чи це вдалося і що буде на місці старого заводу? Я так розумію, що з огляду на вашу реакцію, я так довго відповідаю на кожне запитання, але мені хочеться розкрити максимально, щоб була зрозуміла позиція. Але в цьому відношенні я скажу дуже просто. Старий асфальтний завод, він знаходиться на вулиці Краківського, в районі вулиці Краківського промислової. Це колись була стара промислова зона міста Івано-Франківська, ще в старі радянські часи. Це дійсно якось такої невеличкої околицею було місто. Зараз місто розрослося і можна говорити, що ця стара промислова зона разом з асфальтним заводом фактично опинилася майже в центрі міста Івано-Франківська. Більше того, там застосовувалися старі технології, тобто обладнання було старе. І воно дійсно серйозно шкодило довкіллю. І це питання проблемне було одним із пунктів моєї передвиборчої програми. Один із 49 або 45 пунктів, ну більше 40 пунктів, було в моїй передвиборчій програмі ще 2006 року. Із тих 45 пунктів все-таки мені вдалося виконати 37 за час першої каденції. І дійсно 8 таких великих проблемних питань, на жаль, я це говорю відверто, мені не вдалося зреалізувати із того, що я декларував в 2006 році, і асфальтний завод був в тому переліку, дійсно мені це не вдалося.
На сьогоднішній день старий асфальтний завод закритий, він не працює. Працює новий асфальтний завод в районі Хриплинського промвузла. Цей новий асфальтний завод був побудований за кошти приватного інвестора. І мені, як міському голові, по великому рахунку, все рівно, хто є власником асфальтного заводу. Чи це Ваня, чи це Петя, чи це Свобода, чи це Фронт змін, чи це Партія регіонів. Головне, сьогодні є факт. Асфальтний завод, винесений за межі міста Івано-Франківська, виробляє асфальтно-бетонну суміш, яку використовують в ремонтних роботах поточного характеру, капітального характеру, наше КП «Древо» і інші підрядники, які працюють на дорогах міста Івано-Франківська. Старий завод закритий, він не функціонує і не забруднює навколишнє середовище. Що з ним буде далі? Що з ним буде далі? Є територія асфальтного заводу, колишнього, вона є суміжною до території харчосмакової фабрики і ОШРБУ номер один колишнього комунального підприємства. І ще до мене, ще до 2006 року був проведений такий, підтриманий, вірніше, і проведено рішення про інвестиційний проєкт, що ця територія, от саме цим ініціатором і основним, і основною діючою особою, це є харчосмакова фабрика, ця територія, колишня промислова, має забудуватися житловим фондом, тобто там має бути забудоване житло. Ще питання розглядали про промислову зону Хриплинську і про асфальтний завод. Є відписано, чи стосовно питання сміття переробного заводу, також актуальне для Франківська питання переробки і утилізації сміття. На один рік вже воно стоїть, і наразі ми підтрамбуємо сміття в ґрунт. Ну, я вам скажу так, що стосується поводження з ТПВ, нам все-таки в місті Івано-Франківську вдалося досягнути певних позитивних зрушень і результатів. В свій час ми виграли грант такої організації, як ТАСІС, 200 тисяч євро. Це було і навчання наших людей, тобто підняття рівня свідомості. Я хотів би зазначити, що івано-франківчани досить такі високий рівень свідомості по роздільному збору сміття. Тому що була небезпека така і перестрога така, що коли ми поставимо контейнери для різних видів сміття, там для скла, для пет-пляшки, то туди будуть кидати все підряд. Ну, бувають випадки, що кидають, але в абсолютній більшості, там, де ви бачите сітку для пет-пляшки, там є пет-пляшка, і це показує рівень свідомості івано-франківців. Ми побудували більше 100 нових контейнерних майданчиків. Ми зреалізовуємо на сьогоднішній день спільний проект з нашими партнерами. Це в плані, в контексті транскордонного співробітництва Словаччина, Україна, Угорщина, Румунія. Це досвід Баямари, нашого міста-партнера. І саме завдяки цьому нам зараз ми реалізовуємо проект вартістю 800 тисяч євро. За рахунок коштів цього проекту ми встановлюємо, будуємо новий контейнерний майданчик і закуповуємо нові контейнера. Таких майданчиків має бути побудовано загалом 200 нових контейнерних майданчиків, закуплено більше 600 контейнерів і також і автомобілі, і контейнера для великогабаритної відходів. Сьогодні такі кузова розставлені в наших мікрорайонах, там, де ми промоніторили ситуацію, де найбільше негабаритів збирається, тому що коли негабарити кидають в простий контейнер, він, по-перше, руйнується, і руйнується гідравліка самої машини, тому що вона розрахована на певну підйомність. Сьогодні такі кузова розставлені в 5 адресах нашого міста, і їздить машина, яка сама завантажує ці кузова і відвозить на полігон. Тобто це є певне досягнення. Тобто ми частину сміття вже не викидаємо на полігон. Тобто десь в районі 25% ми зменшили навантаження на полігон за рахунок того, що відбирається скло, відбирається папір, відбирається ПЕТ-пляшка, яка є об'ємна. Що стосується сміттєпереробного заводу. Знаєте, я знаю вже всі технології, які тільки є в світі. І там і піроліз, і спалювання, і банальне сортування з 80% переробки, глибиною переробки, 100% глибиною.
От. Нема чого гріха таїти, навіть деякі ті діячі, які приїжджали з Європи і показували дуже гарні фільми, насправді виявлялися просто авантюристами. Тому до цього питання досить таки треба ретельно підходити, тому що там була така одна фірма, я її не хочу називати, яка приїхала. Я кажу, ну а де ви вже щось побудували, де ви зреалізувалися? Вони кажуть, ну ми от там вже з Вінницею домовилися, значить ми вже в цьому році починаємо, нам виділила міська влада площадку будівництва сміттєпереробного заводу. Ну, для мене ж нема проблеми, я набираю свого колегу Володимира Гройсмана, міського голови Вінниці, і розпитую про це підприємство, і на що він мені сказав, що вони говорили, що вони таку площадку вже мають в тебе вже мають будувати. Тобто, ну, зіштовхнулися просто з авантюристами. От. Була свій час минулого року, я думаю, ви теж були свідками приїзду сюди великої делегації бізнесменів з Азербайджану. Під їхні пропозиції ми провели відповідні рішення сесії, розширили полігон з тим, щоб там можна було побудувати сміттєпереробний завод, але вони пропали, і де вони ділися, я не знаю до сих пір. Але нещодавно приїжджало керівництво провінції Альберта з Канади, і, зокрема, з міста Едмонтона, де величезний досвід в цьому відношенні є, що стосується глибинної переробки, без спалювання. Ми зустрічалися з ними у голови облдержадміністрації, от, і вже після візиту, як мене проінформували, вони на рівні уряду Едмонтона прийняли рішення щодо реалізації такого проєкту в Україні. Тобто вони мають досвід будівництва таких заводів по цілому світі, і вони розглядали дві країни – або Китай, або Україна. І нам на руку спрацювало те, що в кінці 19 століття саме перша хвиля української еміграції, вона якраз була в цю провінцію Альберта, зокрема в Едмонтон, і в тому числі наші уродженці Івано-Франківщини. Там дуже потужна діаспора. І, власне, напевно, це зіграло ключову таку роль при прийнятті рішення на користь України. 20 травня. Я мав розмову з головою облдержадміністрації, з його заступниками. 20 травня має відбутися поїздка наша, делегації з Івано-Франківщини, провінції Альберта, з тим, що вже більш предметно обговорити це питання. Причому в складі делегації будуть представники, тобто не тільки я, як міський голова Івано-Франківська, але міські голови Калуша, Долини, Коломиї і Надвірної. Тобто це питання загальне, проблемне цілої області, не тільки міста Івано-Франківська. Ми рухаємося в цьому відношенні. Обов'язково має бути сміттєпереробний завод. Розкажіть про притулок для собак. Ви обіцяли його в своїй програмі? Не виконана обіцянка, зразу кажу, на превеликий жаль. І, ви знаєте, ми дуже багато надій покладали на підприємця Чорного, який займається собаками. Це село, яке знаходиться недалеко від міста Івано-Франківська, Павлівка. Ми навіть декілька років підряд закладали кошти для підтримки цього притулку, який там є. Але в такому виді і з такою антисанітарією, в якому там знаходяться наші чотирилапі друзі, ну, не можна його там далі розвивати. Хоча в цьому відношенні, я скажу, теж зроблені певні кроки, тому що є віварій, у нас є домовленість з медичним університетом. Ми виловлюємо собак. Я, до речі, дуже добре відносився до цих тварин, і вони мене не кусають, до речі, от, бо я їх дуже люблю. І ми просто їх стерилізуємо, надіваємо шийники. Звичайно, ті тварини, які є хворі, особливо на сказ, вони присипляються, тому що іншого виходу немає. Але все-таки притулок для наших чотирилапих друзів – це є питанням актуальним, це є одна із моїх невиконаних обіцянок. От. І це дійсно є проблема для міста Івано-Франківська, тому що на перший погляд, коли їдеш вулицями, там десь пару собачок побачиш, там пару. Насправді, якщо починати ретельно підраховувати, вийдете на цифру біля 3000 бездомних і безпритульних собак. І це величезна армія цих собак. І зараз є громадська організація «Дім сірка», от, яка дуже опікується цією проблемою, я з ними розмовляв, і ми вже майже прийняли рішення, майже вийшли на прийняття рішення по будівництву такого притулку
де очисні споруди у нас Ямниці, тому що там є вимоги певної відстані від населених пунктів, де можна це влаштовувати. Там не менше 3 кілометрів від населеного пункту, тому що велика кількість собак, ви собі можете уявити, який це шумовий ефект. І те місто, воно, в принципі, підходило для цього. Однак потім виявилося, що деякі законодавчі акти не дозволяють нам цього зробити саме на тій території очисних споруд. Інший варіант, який ми розглядали, це той же самий полігон твердих побутових відходів, тобто сміттєзвалище, але там немає всіх комунікацій, там не тільки каналізація, там проблема з електропостачанням, а притулок – це не тільки клітки, де собаки, але це і харчоблок, це холодильники, тому що їх потрібно харчувати, їм потрібно готувати їжу, потрібно продукти, які там збирають волонтери, надають підприємству вигляді, їх треба зберігати. Тобто, ну, зараз над цим питанням працюється. І я так розумію, що є варіант обійтися без спорудження по притулку і, ну, іншими способами, як ви кажете, стабілізації, так? Неможливо обійтися без притулку. Ви знаєте, я мав ще надію, що все-таки шляхом стерилізації нам якось вдасться понизити. Але, ви знаєте, от є природний відбір. Кожна людина має свою територію, так само і пес має свою територію, так само і зграя, яка формується з псів, вони мають свою територію, вони чужаків не пускають. Тобто і якась популяція, вона коливається і вона в межах тої кількості функціонує. Якщо ти цю популяцію забираєш, свято місто пусто не буває, прибігають інші. Більше того, я був сам свідком того, як з сіл в мішках цуценят привозять в місто Івано-Франківськ. Просто виходить чоловік з машини, з мішком, висипав, сів в машину і поїхав. Ну, так. Ну, як з цим боротися? Тому питання стерилізації – це один із способів. Але що стосується іншої складової притулок, то він має бути обов'язково. Ну, дякую вам за чесність щодо цього питання. А на що брехати? Що ж, я зараз кажу, що у нас є притулок для вас. Наші ж мешканці і той же самий активісти організації «Дім Сірка», вони скажуть, що це він там наговорив такого. Ну і я думаю, як одне з останніх питань. Як ви ставитесь до формату веб-конференції? Чи це ваша перша така зустріч? І як взагалі ваші стосунки з інтернетом? Чи оце упередження щодо негативу коментаторів, воно якось утримує вас від проведення там часу, можливо, отримання інформації звідти? Ну, такі чати, вони є рідкісними в моєму житті, тому що дійсно дуже мало часу. От і зараз практично після цього чату зразу розпочинається засідання виконавчого комітету. І я вам скажу, що раніше 8-ї я з роботи рідко коли їду вечора, от, і рідко коли я приїжджаю пізніше 7:30. От, тому часу на балаканину, вибачте, в мене немає, але знаючи вашу журналістську братію, з вами легше час потратити, дешевше обійдеться, от, ніж не відповісти. Це перше. Друге, інтернет-видання є різні. Є інтернет-видання, які створені конкретною людиною або конкретною громадською організацією, або конкретною політичною організацією, партією. І відповідно від того, ким вони створені, відповідно їхня політика така. У нас дуже багато інтернет-видань, які просто виконують замовлення по нищенню опонентів, по дискредитації тої чи іншої політичної сили, тої чи іншої особистості. На превеликий жаль, у нас інтернет дуже брудний. Я розумію, і це питання не журналістів. Хоча дехто з ваших колег, знаючи неправду, тобто і знаючи об'єктивну ситуацію, всесвітне все рівно перекручує, бо йому за це гроші платять. Але Бог суддя всім. В інтернеті дуже багато бруду, тому що під тими ніками, особливо що стосується коментарів, під цими ніками ховаються маленькі люди. Маленькі по рівню свого розвитку, особливо розвитку морального. І вони за гроші поливають брудом всіх і вся. Но публічно в очі він тобі не скаже, тому що він боїться, тому що він маленький, тому що він ущербний, тому що він слабкий. А от через нік зайти інкогніто і полити за 30 срібняків будь-кого, раз плюнути. Тому, знаєте, є такий жарт: не читайте совєтські газети після обіду.
От, ну, якщо нема ніяких газет, от ніякі і не читайте. Тому я цікавлюся новинами, в тому числі через інтернет-ресурс, от, і, але є певні сайти, які я читаю, а є певні сайти, які я взагалі не читаю, взагалі не відкриваю. А які читаєте? Вас читаю. Вас читаю, тому з вами погодився на це інтерв'ю. І я в коментарях перед початком нашого чату, коли тележурналісти запитали, власне, чому я погодився, тому що я поважаю все, що робить Інтерньюз. Все, що робить Інтерньюз. І я спілкувався зі своїми колегами, з якими ви проводили чат, і які підтвердили, що жодного упередженого ставлення, жодного бруду не було. Тому я з радістю погодився. Я надіюся, що Владометр буде так і далі діяти, абсолютно об'єктивно висвітлювати те, що хто робить і хто що не робить. Так що я вам дякую. Я сподіваюся, що вас чекають далі більше конференції з об'єктивними виданнями. Дякую, дякую. Так. Маленький такий на додачу, раз ми вже зачепили інтернет і коментарі. Це вже більше буде тому цікаво Івано-Франківцям. На Фейсбук з'явилася група, яка називається «Місто потрібен шкутяк». Примарний Іван Франко, який спілкувається з оцінником, запрошує чи приєднує людей до цієї групи. Вас ще не приєднали? Ні, мене ще не приєднали, ви знаєте. Так, да, я розумію, що такі речі відбуваються, і є люди до мене приходили, до речі, це не тільки цього, цей сайт, цей нік, приходили і казали: Віктор Андрійович, ну це неправда, якщо неправда. Та мене там записали до кола одних осіб, які там вас брудом поливають, але ви ж знаєте, якщо потрібно, я вам в очі скажу, я кажу, знаю. Він каже, це проти моєї волі, мене туди вписали, розумієте. Тому я цього ще не знаю, я вам співчуваю, пане Володимире, тому що дійсно проти волі людини нічого не можна робити. А кому хто потрібен, тобто хто потрібен місту Івано-Франківську, на майбутнє, то відповідь на це питання мають дати івано-франківці на наступних місцевих виборів. Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Дякую, Петро Андрійович. Дякую. До наступної зустрічі. Дякую.